Штучки напалишся, викладайся назад. Угу. Я тобі дам смачніше. Ти солоденьке любиш? Викладай половину. Ти не їсися, не зможеш їсти солоденька. Я його з імпорю. Там хлопець сидить. Слухай, з імпорю. Не знаю, я по солодкому покажу. Він сидить там столик, і можна присісти трохи. Зараз я за ніштяками. Ну, он как раз А це що є?